Ми з вами заборгували одне голосування. І в перерві між ранішнім засіданням і вечірнім ми проводили фракцію Народного фронту, де було підтримано вимогу до керівництва Верховної Ради поставити ще раз на голосування про включення в порядок денний сесії законопроекту про створення антикорупційного суду. Я звертаюся до всіх депутатів, до політично відповідальних депутатів, які хочуть боротися з корупцією, закумулювати голоси і проголосувати, і включити в порядок денний всі законопроекти, які були подані, і дадуть шлях для створення антикорупційного суду.